Місто у нас потихеньку живе, я не скажу, що процвітає, тому що, наголошую знову ж таки, про негативну роботу Державної казначейської служби. У нас кошти начебто є для виконання необхідних завдань, зокрема для виконання робот комунальної служби, це нанесення дорожньої розмітки, це і усунення аварійної ємковості. Перейду коротко до тих запитань, які задавалися. Це одне із запитань встановлення лежачого поліцейського або нанесення пішохідного переходу біля автостанції по вулиці Незалежності. Ми обов'язково там нанесемо пішохідний перехід фарбою. Ми не можемо зараз виконувати роботи капітальні по капітальним видаткам, тому що нам Державна казначейська служба не проплачує ці кошти. Ми поки що нанесемо фарбу, ми сподіваємося, що після закінчення воєнного стану, а можливо і в період воєнного стану, ми все ж таки відновимо роботи по нашій дорозі Н-01 по закінченню капітального ремонту, хоча сподівань на це мало. А нам би сьогодні хоча б утримувати в тому стані, в якому у нас є. Паливна криза продовжується, з паливом є проблематика, але я дякую всім комунальним службам, дякую всім працівникам комунальних служб, які не зупинилися, які працюють, і в тому числі і водопостачання, і водовідведення, і комунальна служба. Люди також на сьогоднішній день, я хочу зазначити, що не отримали заробітну плату за травень місяць, тому що, знову ж таки, Державна казначейська служба не проплачує ці рахунки. Ми вже, скажімо, за власні кошти підприємства і знайшли механізм, ми хоча б завтра-післязавтра будемо проводити роботи, якщо нам дозволить погода по усуненню аварійної ямковості по вулиці Трипільській та по вулиці Соборна, де там ями в коліно, нам хоча б ці роботи треба закрити. І в разі відновлення Державної казначейської служби перерахування коштів на рахунки комунальних підприємств і підрядних організацій, ми продовжимо роботи по усуненню аварійної ямковості, по нанесенню дорожньої розмітки. Дорожню розмітку ми також не наймаємо вже в цьому році підрядні організації, ми наносимо силами нашого комунального підприємства СКП «Комунальні». Одразу відповідаю на запитання, чому деякі обладнання і техніка купляються на комунальне підприємство, тому що ми плануємо і робимо все власними силами для того, щоб зекономити кошти міського бюджету. Звичайно, топ-тема у нас цей місяць, ці два тижні – це підняття тарифу на водопостачання та водовідведення. Я вже говорив, наголошував, ще раз повторюсь, дійсно є постанова Кабінету міністрів про не підняття тарифів, вірніше, рекомендувати органам місцевого самоврядування не піднімати тарифи на централізоване водопостачання, водовідведення, теплопостачання та постачання гарячої води. Але немає механізму відшкодування різниці в тарифах, скажімо так, з боку держави. З боку держави приймає постанову, а різниці в тарифах немає. Тому для того, щоб у нас була вода, це було вже крайнє прийняте рішення. Ми не можемо далі так рухатись, тому що в нас заборгованість вже складає за електроенергію. Я розумію, що в період воєнного стану нам електроенергію не відімкнуть, але рано чи пізно він закінчиться, цей військовий стан, і нам потрібно буде якось жити. Я думаю, ніхто нас по голові не погладить, і ви мене, в тому числі, дорогі мешканці нашого міста, якщо у нас буде відсутнє водопостачання. На сьогоднішній день ми маємо 30 червня. Хто згадує минулі роки, минулий рік, позаминулий рік, позаминулі 5 років, у нас в цьому році, слава Богу, немає перебоїв з водопостачанням. Було запитання по провулку Шміта, що немає тиждень там води. Запитання прийнято, сьогодні буде передано відповідним службам, ми відреагуємо на це. Десь якісь точечні такі моменти є, ви, будь ласка, звертайтеся в управління житлово-комунального господарства або безпосередньо в КП «Водгео», ці моменти будуть усуватися. Звичайно, тут багато запитань, скажімо так, по темі, не по темі. Перше – це транспортні запитання. Я хотів би їх всі об'єднати. Звичайно, комусь там бажається, щоб автобус той чи інший відбував о такій-то годині або о такій-то годині кудись прибував. Будь ласка, ми ще раз сьогодні опублікуємо в Телеграмі, в Фейсбуці графік руху автобусів, які діють на сьогоднішній день. Період воєнного стану, той графік, який є, ми, на жаль, його удосконалити не можемо, тому що і паливна криза дається в знаки, і я наголошую, що наші перевізники допомагають і Збройним силам в перевезенні
військовослужбовців. Деякі транспортні засоби були вилучені у наших перевізників, тому по об'єктивним причинам збільшити графік руху автобусів на тому чи на іншому маршруті, на жаль, ми не можемо. З приводу вартості проїзду, також хочу наголосити, що з 9 травня дійсно перевізники самовільно підняли вартість проїзду на 10 гривень. Я говорив, що в зв'язку з бюрократичною такою у нас колізією, перевізники до нас звернулися з приводу підвищення вартості проїзду, але ми повинні були оприлюднити, відповідно витримати час, і ми прийняли вартість проїзду вже тільки 24 червня. До цього часу міська рада, виконавчий комітет рахує, що це самовільно підняті тарифи самими перевізниками. Ми попереджували перевізників, але об'єктивно розуміємо, що в разі непідняття самовільно цього тарифу, у нас би просто перевезення по місту зупинилися. Тому звертайтеся до перевізників, хто має бажання, тому що самовільно, ну, повірте мені, ні я, ні міська рада не покривали перевізників. З однієї сторони, ми розуміємо об'єктивні причини, але законодавчо 24 числа дійсно був прийнятий тариф. Було про пільговий проїзд для пенсіонерів. Чи є він взагалі в смілі? З приводу пільгового проїзду. Є 6 категорій громадян, які користуються пільговими проїздами. Це інваліди, це учасники бойових дій. Оці 6 категорій, відповідно до соцзахисту, вони користуються пільговим проїздом. Пенсіонери пільговим проїздом, на жаль, ще до нашої каденції, скажімо так, це 3 чи 4 роки тому, це носить рекомендаційний характер, що орган місцевого самоврядування на свій розсуд за власні кошти може відшкодовувати пільговий проїзд, зокрема, пенсіонерам. Тому пільгового проїзду у нас пенсіонерам в місті Сміли немає, якщо просто людина за віком на пенсії. А відповідно до закону ми відшкодовуємо пільговий проїзд 6 категоріям громадян, які цього потребують. Це, я зазначив, що це інваліди, учасники бойових дій і інші категорії. Я думаю, в кожному автобусі є перелік тих відповідних категорій, які мають право на пільговий проїзд, і вони мають право ним користуватися. Повертаюсь до того, що я хотів би, люди пишуть, поряд з нами знаходиться завод по виробництву мінеральних добрив, розберіться. Ну, поряд, я чесно не розумію, де це. У нас декілька виробництв, я скажімо так, по місту, де знаходяться заводи по виробництву хімічної продукції, мінеральних добрив, речовин, які застосовуються для сільхозвиробників, да. Тому, коли ви звертаєтесь, будь ласка, прописуйте адресу, ми обов'язково будемо реагувати на ваші запитання. Тож були питання таким блоком про порушення громадського порядку. Це, зокрема, коло райлікарні пишуть, що там є компанія, яка і після комендантської години на РПЗ, і також стоянка автомобілів біля кінотеатру, теж хаотична, порушення, що під знаком. Да, з приводу порушення громадського порядку. Я хотів би звернутися до мешканців нашого міста, ну, зрозумійте мене, що ми відмежовуємо орган місцевого самоврядування з поліцією, з іншими службами. Я не маю впливу там на керівника поліції, ми можемо на добровільних там засадах спілкуватися, скажімо так. Тому не будьте байдужі, ніхто вам не забороняє набрати 102 і повідомити про ту чи інше порушення громадського порядку в той чи інший час. Я обов'язково поспілкуюся з працівниками поліції, якщо не буде відповідного реагування, але не соромтесь, повідомляйте в 102, що в тому чи іншому місці є порушення громадського порядку. З приводу стоянки біля кінотеатру приймається. Ми, я думаю, на наступному тижні обов'язково це усунемо. Там дійсно заборонена стоянка автотранспорту, оскільки не працює знак, оскільки, можливо, не працює поліція, відповідно, не штрафує тих невідповідних громадян. Тому ми вимушено перекриємо там проїзд, ми покладемо там перегороджувальні, скажімо так, предмети, полусфери. Ми обов'язково закриємо цю площу для того, щоб там не було парковки. Я думаю, на наступному тижні ми обов'язково зробимо цю роботу. Незаконні гаражі взагалі по Смілі, коли будуть демонтовані, зокрема питають про будинок 15 по вулиці Героїв Небесної Сотні. Дивіться, там блок питань від будинку 15 від мешканки нашого міста з приводу незаконних гаражів. Там два незаконних гаража. Один знаходиться на виконанні виконавчої служби. Ми на наступному тижні запланували зустріч з керівником виконавчої служби, тому що в нас деякі є
скажімо так, неточності. Я рахую, що кожен повинен робити свою роботу, тому що є рішення суду про демонтаж цього гаража. Рішення суду направлено на виконання до виконавчої служби. Чому виконавча служба не здійснює свою роботу і свої повноваження? Ну, на жаль, я відповісти не можу і, знову ж таки, впливу на неї не маємо. І це не тільки по Небесної сотні 15, це й по іншому адресі, у нас дуже є скандальна адреса там, і давно тягнеться ця історія. Міська рада вже виграла кучу судів, виграла всі можливі суди, і тому потрібен здійснити демонтаж тих чи інших об'єктів, але повинна це зробити виконавча служба, а не міська рада. З приводу іншого гаража, ми в довоєнний ще період повідомляли і попереджували власників гаражів, щоб вони самостійно демонтували ці об'єкти. На жаль, ми йдемо поступово і планомірно. Ми повернемося до цієї роботи, я обіцяю, зокрема, по одному гаражу, по Небесної сотні 15. Сьогодні ми на нараді говорили, заступник отримав вказівку про те, що знову буде виписано попередження, під відеозапис оприлюднено. Якщо не буде відповідного реагування, ми у відповідно термін, згідно з чинного законодавства, ми будемо вимушені демонтувати той гараж, який знаходиться там. Інший гараж, на жаль, знаходиться на виконанні виконавчої служби. З приводу роботи ОК «Сміла», це кооператив «Сміла», який створений, напевно, тоді, коли я ще був маленьким, да, він працює. Мешканці, самі мешканці будинків створили цю організацію. Це є такі організації, як ОСББ, і є кооперативи в місті, де люди будували будинки за власний кошт. І сьогодні обслуговуванням цих будинків займається в тому числі кооператив «Сміла». То, що там немає якоїсь дружби у мешканки будинку з керівником цього кооперативу, вибачте мене, ми також повноважень не маємо впливу на керівника кооперативу. Якщо ви хочете отримати документи відповідні від керівника кооперативу, вам надавалися роз'яснення виконавчим комітетом, зокрема юридичним відділом, що ви можете звернутися до державного реєстратора за відповідну плату, за відповідні кошти, отримати установчі документи, в тому числі статут кооперативу «Сміла». Тому, будь ласка, от, ряд запитань з цього напрямку, тому я хочу сказати, що відповіді вам надавалися, можливо, не ті, які ви хотіли почути ці відповіді, але це можна звернутися до реєстратора і отримати документ. З приводу працівника юридичного відділу, це від двох мешканців міста нашого було, що незаконно він займає посаду. Повірте мені, законно людина займає посаду. Це перший момент. Другий момент, він отримав уже на сьогоднішній день диплом ступеню бакалавра. Третій момент, всі ви говорите і багато хто з вас говорить, що молодим завжди дорога. Тому я хотів би подякувати працівнику юридичного відділу Артему Демідовському. Він молодець, він працює, людина відповідальна, людина на своєму місці, скажімо так, десь йому треба напрацьовувати свою практику. Я хотів би, щоб побільше у нас працівників були таких працівників в виконавчому комітеті, відповідальних, які відносяться відповідально до своєї роботи і люблять свою роботу. Блок запитань по теплопостачанню. Зокрема, люди обурюються, чому нараховується абонплата лише в «Сміла Теплокомуненерго», а в «Сміла Енергопромтранс» такого немає. І чому нараховується не абонентам «Сміла Теплокомуненерго»? Ну, з приводу не абонентам «Сміла Теплокомуненерго», я хотів би не абонентів «Сміла Теплокомуненерго», щоб вони звернулися до «Сміла Теплокомуненерго». Мається, ну, люди, які на індивідуальному опаленні, але ж вони мешкають, мабуть, в багатоповерхівках. Ну, якщо люди на індивідуальному опаленні, вони являються абонентами «Сміла Комунтеплоенерго», тому що вони сплачують кошти за місця загального користування, вони сплачують кошти, тому вони являються абонентами «Сміла Комунтеплоенерго». Тому є законодавча норма, я, скажімо так, держава нам готує багато сюрпризів, які не залежать від нас, і повірте мені, на які ми вплинути навіть не можемо. Я не знаю, як у нас буде проходити опалювальний сезон 22-23. Звичайно, президент, уряд заявив про те, що про непідняття тарифів на послуги з централізованого теплопостачання та водовідведення. Законодавчо, знову ж таки, механізму немає про відшкодування різниці в тарифах. Ми пройшли опалювальний сезон 21-22, і було зазначено в меморандумі про те,
що буде відшкодовуватися різниця в тарифів для, зокрема, теплопостачальних підприємств. Сьогодні ми маємо кінець червня, завтра вже початок липня. Поки що процедури і механізму відшкодування різниці в тарифах, на жаль, ми не маємо. Що буде в наступному році, ми також не знаємо. Але я знаю, зокрема, точно, що вже Мінрегіонбуд прийняв своїм наказом порядок нарахування, зокрема, плати за централізоване опалення і плати за місця загального користування, де значно збільшується плата за місця загального користування в тих людей, які знаходяться на індивідуальному опаленні. Я знаю, що це обурення проходить у людей, що вони сьогодні платять 70, 80, 100, 120 гривень за місця загального користування. Хтось каже, там батареї нема, хтось ще щось каже, немає. Але я хочу сказати, що ми попередньо прораховували, що плата за місця загального користування згідно того порядку, який затвердив закон, законотворець буде складати в рази більше. Це може складати і 600, і 700, і 800 гривень. Звичайно, ця плата буде зніматися з людей, які на централізованому опаленні, буде зменшуватися ця плата. Ті люди, які на індивідуальному опаленні, будуть платити значно більше. Я розумію, що це несправедливо, тому що за опалення під'їздів, там, підвалів і всього іншого, та плата 80, 100, 120 гривень, можливо, вона адекватна, а якщо це буде 600-700 гривень, то людина за послуги з теплопостачання, маючи свій індивідуальний котел, чи електричний, чи газовий, буде сплачувати менше, ніж за місця загального користування. Ми зараз звернулися за роз'ясненнями і до Мінрегіонбуду, і до Кабінету міністрів, щоб надали роз'яснення, все ж таки призупинили цю постанову, цей порядок нарахування плати за місця загального користування, тому що, ну, я рахую, це неправильно, це неадекватно, але ми повинні виконувати ті постанови і закони, які у нас діють в країні. Тому з приводу плати, абонплати, якщо ви не є абонентами Сміла Комунтеплоенерго, звертайтесь безпосередньо Сміла Комунтеплоенерго. Я думаю, це питання буде вирішено. Але абонплату нам законодавець не то що дозволяє, а зобов'язує, щоб нараховувати абонентську плату за послуги з теплопостачання і в тому числі за послуги з водопостачання і водовідведення. Ще є освітянське питання. Це, зокрема, коли завезуть пісок у дитячі садочки і чому не пропорційно розподіляються кошти з бюджету міста на всі навчальні заклади, що якби визначають якихось пріоритетні заклади, яким більше дають. Окей, відповідаю. По-перше, пісок в дитячі садочки. Ну, мені вдвічі прикріше, що директор дитячого садочку звертається на сторінки в Фейсбук до міського голови, коли завезуть пісок в дитячі садочки, тому що керівник закладу повинен звернутися до керівника управління освіти і вирішити це питання. Навіщо тоді керівник дитячого садочку, якщо пише в Фейсбуці отакі запитання? Ви там керівник чи хто? Я звертаюся до вас. Ну, нема питань по завезенню піску в дитячі садочки, це ніколи не виникало питань. Є відповідна ієрархія, напишіть, будь ласка, звернення до управління освіти, молоді і спорту, до свого безпосереднього керівника, і це питання вирішується в робочому порядку і без ніяких там питань. Тим паче, хотів би звернутися до всіх дитячих садочків, що у нас на завтрашній день вже буде працювати 6 дитячих садочків, і в деякі ті садочки, де дійсно працюють, пісок сьогодні необхідно завести, а ті садочки, які не працюють, то я думаю, не потрібно витрачати бюджетні кошти і завозити пісок в ті дитячі садочки, які на сьогоднішній день не працюють, щоб у них походили коти, собаки, і на наступний рік знову ж таки виписали, завезіть пісок в дитячі садочки. З приводу використання коштів по деяким навчальним закладам. При формуванні бюджету 2022 року всім навчальним закладам були передбачені кошти на поточні видатки, на капітальні видатки і на інші видатки. У нас це питання виникає, знову ж таки, в кінці року завжди, тому що деякі навчальні заклади не можуть використати ті кошти, які передбачені. На жаль, я чи заступники мої не будуть використовувати кошти, які виділені тому чи іншому директору. Тому шана і подяка деяким директорам, які мають можливість, мають розум, мають бажання використовувати ті кошти, які передбачені. Кошти були передбачені пропорційно рівно майже кожному навчальному закладу. Крім того, на минулій сесії ми виділили кошти кожному навчальному закладу, і в тому числі дитячому садочку, які зверталися
про надання коштів на закупівлю матеріалів для відновлення укриттів та бомбосховищ. Ми кожному виділили. На жаль, пройшло вже 2 тижні. Поки що ще ніхто не звернувся до фінансового управління і до міського голови про надання цих коштів, тому що люди не можуть укласти договір. Звичайно, не працює державна казначейська служба, є об'єктивні причини. Тому я просив би кожного керівника навчального закладу відповідально відноситися до своєї роботи. Кошти виділені, сумами ми всі ознайомлені. І, будь ласка, використовуйте ті кошти, які виділені вам в бюджеті 2022 року. Ніхто кошти з поточних видатків і з інших капітальних видатків міська рада, міський бюджет не забирав з тих чи інших закладів. Ви можете готувати свої навчальні заклади до, скажімо так, до навчального року. З приводу навчального року коротко хочу зупинитися, що зараз ми проводимо роботу, є відповідно доручення від держави, доручення від президента провести все, розпочати навчальний рік 2022-2023 все ж таки офлайн, а не онлайн. Це очною формою навчання, тому ми зараз проводимо комісійні обстеження всіх навчальних закладів на предмет укриттів, на предмет бомбосховищ, на предмет, як ми і куди можемо під час повітряних тривог укривати дітей. Крім того, обласною військовою адміністрацією створена відповідна комісія, у нас сьогодні буде нарада проходити, районною військовою адміністрацією створена уже комісія, вчора головою підписано розпорядження про те, що будуть обстежуватися всі навчальні заклади з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, з представниками міської ради, з представниками районної військової адміністрації. Буде виїзди до кожного навчального закладу, будуть обстежуватися, чи можливо проводити навчання офлайн буде в тому чи іншому закладі. Звичайно, можливо, хтось із батьківського комітету, із педагогів не бажає проводити офлайн. Всі ми звикли вже до онлайн навчання, до дистанційного навчання в зв'язку з ковідом, в зв'язку з військовим станом. Тут суперечність іде, хтось за, хтось проти, але все ж таки кожен заклад буде обстежений, кожен заклад ми об'їдемо, перевіримо. Якщо буде можливість, в деяких закладах є дійсно нормальні укриття, чи садочки ми відновили роботу, звичайно, не повноцінну роботу, не цілий день працюють дитячі садочки, але потреба в цьому є. Я думаю, є потреба в багатьох батьків проведені офлайн навчання з 1 вересня 2022 року. Тому максимально міська рада буде робити всі зусилля, покладати на те, що ми офлайн перейшли не всіма, можливо, школами, тому що всі школи не дозволять нам перейти в зв'язку з тим, що немає укриттів, в зв'язку з тим, що немає бомбосховищ, в зв'язку з тим, що перекриття йдуть не бетонні, а глиняні в деяких школах. Тому, я думаю, до 1 вересня ми визначимося з об'єктами, які будуть офлайн працювати в навчанні в нашому місті. Наскільки правомірно мерою присвоєно Цибкулик Олександровичу почесне звання громадянина Сміли? Тут викладене відео, де він там їздив в Росію. Коротко про почесного громадянина міста Сміли. Є в нас положення про присвоєння почесного громадянина міста Сміли. Було звернення відповідних людей, відповідних організацій про присвоєння почесного громадянина Цибку Олексію Олександровичу. Ви знаєте, це індивідуальна тема. Я не хотів би зупинятися. У кожного є своя суб'єктивна думка з цього приводу. Я рахую, що це людина патріот нашого міста, перш за все. Він був міським головою нашого міста. У нього сьогодні проживає тут дружина, в нього проживає тут донька в нашому місті, в нього проживає мама в нашому місті. Це було відповідне звернення, і на сесії міської ради було присвоєно почесного громадянина, за який проголосували одноголосно всі депутати міської ради. Якщо хтось має іншу думку, ну, це його думка, тому я хотів би закрити цю тему і не зупинятися на цьому. Добре, питають, коли комунальна встановлює контейнери для сміття у приватному секторі, бо літом зберігати по 2 тижні сміття дуже важко у приватних. Ну, по-перше, наголошую, що у нас здійснюється вивезення сміття щотижнево комунальним підприємством, комунальних, зокрема, у приватному секторі. Контейнери для сміття – це дороговартісне, скажімо так, обладнання. У нас 11 тисяч домоволодінь в місті знаходиться. Якщо підрахувати, що один контейнер для сміття вартує 1200 гривень, нам потрібно використати десь приблизно 13-15 мільйонів на закупівлю контейнерів для сміття. На жаль, при тому тарифі, який на сьогоднішній день є, знову ж повернуся до Литви, дійсно там по приватному сектору вивозиться
з індивідуальних контейнерів, стоять індивідуальні контейнера, хоча вивозиться раз у два тижні, а не так, як у нас раз у тиждень. Але плата за сміття складає 4 євро з особи, яка проживає. У нас, на жаль, якщо в переводі на сьогоднішній курс євро, у нас складає, чи на щастя, чи на жаль, 0,6 євроцентів, 0,60 євроцентів плата за сміття. Тому, на жаль, з власними силами комунального підприємства воно не може купити ці контейнера, тому що дуже значна сума, я сказав, 13-15 мільйонів гривень з міського бюджету. Ми також, на жаль, не можемо виділити цю значну суму за плату, ту, яку сьогодні збирає комунальне підприємство за вивезення сміття, то воно покриває свої витрати по заправки автомобілів, по обслуговуванню автомобілів, заробітній платі, тобто поточні видатки, які покриває на розвиток, на жаль, цю суму 13 мільйонів гривень назбирати за рік, за два, за три, за п'ять неможливо за ці кошти, які ми платимо за вивезення сміття. Останнє питання, вже неодноразово його ставили, чому у нас в місті сирени звучать лише про початок повітряної тривоги, а про відбій немає, як в інших містах, деяких? Не знаю, як в інших містах, в деяких. Ну, на жаль, я не чув про відбій повітряної тривоги. Я наголошую всім, що про початок повітряної тривоги ми керуємося правилами, які затверджені, знову ж таки, законодавчими органами. Ми сповіщуємо про початок повітряної тривоги. Про відбій повітряної тривоги ви можете дізнатися на любій радіостанції, скажімо так, на радіо 106.4, наголошую, це наше смілянське FM-радіо. Ви можете почути на 106.4, що відбій повітряної тривоги. Про відбій повітряної тривоги я сповіщаю в своєму телеграм-каналі, про відбій повітряної тривоги сповіщає і інші радіостанції, я, зокрема, знаю, що це і Люкс-ФМ, і інші радіостанції сповіщають про відбій повітряної тривоги. Тому я не бачу в цьому якоїсь проблематики. Якби ми так ховалися в укриття, як ми просимо повідомляти про відбій повітряної тривоги. Ви бачите, що останнім тиждень робиться у нас в країні, на минулому тижні у нас був прильот і на нашу Черкащину, скажімо так. Тому я просив би всіх не ігнорувати правила повітряної тривоги, всім перебувати в укриттях. А про повідомлення про відбій ви можете прочитати і в меседжерах відповідних, і почути на радіостанції, на хвилях радіостанції 106.4 FM. Якщо питань немає, я хотів би подякувати нашим смілянам. Попросити, можливо, вибачення за те, що ми десь щось недопрацьовуємо, десь щось не робимо. Але наголошую, що є ряд об'єктивних причин, що ми свою роботу не можемо виконувати так, навіть як хотілося б нам. Ми, повірте мені, дуже багато планів було на цей рік, на наступний рік, але все перебила війна. Я хочу подякувати всім працівникам виконавчого комітету, працівникам всіх структурних підрозділів, освітянам нашим, подякувати нашим комунальним підприємствам за те, що сьогодні роблять ту роботу, яка у нас в місті, повірте мені, робиться. В деяких містах і то воно робить. В деяких випадках на ентузіазмі ми це працюємо, тому що у нас і кошти є, але ми їх проплатити не можемо. В деяких випадках ми не можемо заасфальтувати ті ями, покосити ті бур'яни максимально, тому що у нас там не вистачає пального. Тому приношу вибачення у громадян і дякую тим працівникам, які десь на ентузіазмі це працюють. Крім того, хотів би подякувати всьому волонтерському руху, який працює для забезпечення наших Збройних сил необхідним інвентарем, обладнанням, харчами, матеріалами. Знову ж таки, дякую освітянам за виготовлену тушонку. Слава Богу, ми її всю роздали Збройним силам України і відповідним волонтерським організаціям. На сьогоднішній день вже епопея з тушонкою закінчена, тушонки у нас вже немає. Якщо буде необхідність, ми надалі будемо співпрацювати з районною військовою адміністрацією, з МХП, якщо вони нам нададуть відповідну продукцію. Я думаю, освітяни нам не відмовлять, ми далі будемо підтримувати наші Збройні сили України. Хочу подякувати кожному волонтеру, який відбуває на фронт. Ну і, звичайно, велика і найбільша подяка нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, дівчатам, які бережуть наш спокій. Повірте мені, в тилу тяжко працювати, а їм, напевно, найтяжче там. Тому що сьогодні у нас тихо, мирно, спокійно, ми всі переживаємо, ми всі знаємо. Повірте мені, європейські країни всі переживають. Я дякую нашому президенту України Володимиру Зеленському за його таку тверду позицію з приводу НАТО, з приводу європейських країн. Я дякую
позиції президента за те, що ми є кандидатами до вступу Європейського Союзу, вже є перші позитивні ластівки. Вчора в нас вже транспортний безвіз підписаний. Да? Тому є багато позитивного. Звичайно, можна шукати негатив, але я просив би всіх, давайте будемо шукати позитив, дякувати нашим Збройним силам України. Слава Україні! Все буде Україна!